Далі повертаємось до теми реабілітації наших військових. Про це, власне, поговоримо з Наталією Гусак, головою Національної служби здоров'я України. Пані Наталія, я вас вітаю. Вітаю. Пані Наталія, розкажіть нам, будь ласка, безкоштовне протезування гарантоване українським законодавством, але ж пакетами НСЗУ щодо реабілітації це не покривається. На якому етапі підключається НСЗУ? Так, насправді Національна служба здоров'я України тут працює спільно з Міністерством соціальної політики, з Міністерством охорони здоров'я. Тому що насправді ми закуповуємо для наших хлопців і дівчат послуги з реабілітації. І в цей період, коли вже вони знаходяться в цивільному закладі чи у військовому закладі, і була здійснена ампутація, до них вже підключаються соціальні працівники, які працюють також у командах реабілітаційних для того, щоб проконсультувати про можливість отримати безоплатне пройти протезування. Також ми говоримо про те, що досить часто після протезування необхідно також пройти реабілітацію, і ці послуги також закуповує Національна служба здоров'я України. У наших договорах з надавачами медичних послуг, яких ми закуповуємо саме реабілітацію, є чітко прописана вимога, що вони мають проводити консультування, вони мають проводити інформування щодо безоплатного підбору протезів, безоплатного отримання відповідно допоміжних засобів реабілітації. І також в рамках того, що все ж таки це працює мультидисциплінарна команда, вони супроводжують всі ці справи одразу в медичному закладі. А що потрібно, аби от отримати безкоштовну допомогу? Чи взагалі складна ця процедура? Ну, наскільки мені відомо, тому що, знову ж таки, ця політика Міністерства соціальної політики, вона не є складною. І, безумовно, ми спостерігаємо. Я минулого тижня обдзвонювала декількох головних лікарів закладів, де я бачу, що знаходяться на реабілітації наші хлопці саме з ампутацією. І запитувала, наскільки доступна. За їхніми словами і за тим, що я бачила, безумовно, сама в закладах, вони працюють, мають укладені договори з надавачами, відповідно, з виробниками протезів. І прямо при реабілітації вже розпочинається підбір протезів, розпочинається, відповідно, певні роботи стосовно підготовки до протезування. І одночасно після протезування, знову ж таки, питання виникає реабілітації вже з самими протезами. Вона не є складною, однак те, що я розумію, що багато хлопців і дівчат ще мають міфи стосовно того, що є довгі черги. Окремі надавачі, і ми зараз з ними працюємо, скажімо, ну, не обмежують доступ, а не до кінця мають уявлення, скільки працює таких підприємств, які дозволяють отримувати безоплатно відповідні протези. Одночасно ми минулого тижня надіслали всім ще раз повідомлення медичним закладам, в яких реабілітуються наші хлопці і дівчата, щоб вони в повному обсязі виконували договір саме в частині консультування і інформування про можливість отримання безоплатно протезів. Пані Наталя, а скільки взагалі от грошей закладено на реабілітацію в бюджеті? І чи є от взагалі така гранична сума на одну людину? Так, в програму медичних гарантій в цьому році закладено майже 4 мільярди бюджетних коштів саме на послуги реабілітації. І так, коли на початку цього року в постанову, яка визначає, як реалізується програма медичних гарантій, було визначено, що кожна людина, кожен українець, незалежно від статусу, незалежно від професії, має право на 2 цикли безоплатних реабілітації в амбулаторних умовах і в стаціонарних умовах. Але одночасно з цим, коли ми побачили, тому що насправді послуга, так як вона розвивається наразі в Україні, це зовсім нова послуга. Я не побоюсь сказати цього слова, тому що ми відходимо від тих
знаєте, озокеритів і недоказових методів реабілітації на справжню реабілітацію. І ми, коли поспілкувалися з нашими хлопцями в окремих закладах реабілітації, вони і побачили, що є стани, які потребують більшої кількості циклів реабілітації. Тому були внесені зміни в постанову, і наразі такі обмеження взагалі не стосуються людей з ампутаціями або з важкою спинальною травмою. Але загалом так, це два цикли амбулаторної реабілітації і два цикли стаціонарної реабілітації для кожної людини. Пані Наталя, наскільки я зрозумів, то от безкоштовну реабілітацію можуть отримати не тільки військові, але й цивільні. Правильно? Так, безумовно, тому що програма медичних гарантій Національна служба здоров'я України закуповує за однаковою ціною, за однаковими вимогами, однакової якості послуги для всіх українців. Тому що насправді, попри війну, в нас є люди, які потребують реабілітації після інсультів, в нас є люди, які потребують реабілітації відповідно за іншими захворюваннями, в тому числі, наприклад, після онкологічних захворювань. І ми закуповуємо ці послуги, знову ж таки, за однаковим тарифом в закладах, які можуть надати доступ до якісної реабілітації для всіх українців. А хто контролює надання от реабілітаційних послуг? Ми маємо можливість здійснювати моніторингові, і ми здійснюємо моніторингові закладів, з якими наразі ми також провели моніторинг відповідності по кадрах, тому що Національна служба здоров'я України для нас важливо, щоб виставити вимоги, що саме щодо кількості необхідних фахівців, які мають надавати послуги реабілітації відповідної кваліфікації. Такий моніторинг також проводиться постійно режимі. Також я знаю, що наразі фокус стосовно цих послуг, він в центрі уваги і в Міністерстві охорони здоров'я. І тому, безумовно, що такий комплекс системних моніторингових заходів, воно дає свій результат, тому що ми бачимо, що послуги покращуються в окремих закладах, які хочуть відповідно покращити цю послугу. Але також я хочу зазначити, що в нас є декілька закладів, з якими ми уклали договори на початку року, але після візитів ми побачили, що реабілітація в них не відповідає тим вимогам, які виставляє Національна служба здоров'я України, і заклади самі припиняють в односторонньому порядку, відмовляються від цих послуг і припиняють свої договори. І мені здається, що це справедливо стосовно тих людей, які мали б отримувати в них послуги неякісні або не в повному обсязі. А скажіть, куди звертатися людині, наприклад, якщо або відмовляють в безкоштовній послузі, або вимагають гроші, щоб заплатила? От що робити тоді? Тоді необхідно якщо цей заклад законтрактований з Національною службою здоров'я України, то я закликаю всіх телефонувати на телефон гарячої лінії 1677, де ви можете залишити свою стосовно або вимагання коштів, або відмови в наданні відповідної послуги. І ми обов'язково розберемося з таким зверненням наших українців. Пані Наталя, а яка кількість реабілітаційних центрів зараз працює в Україні? Збільшується от кількість цих центрів чи навпаки зменшується? Ми цього року розділили реабілітацію на стаціонарну і амбулаторну. Стаціонарна, там значно підвищені вимоги до самої послуги, тому що ми оплачуємо за збільшеним тарифом, а це майже 33 тисячі гривень. Одночасно з цим розуміємо, що послуга в реабілітації потребує доступності, тому залишили амбулаторну. Наразі в Україні працює 431 заклад, який надає послуги з реабілітації, в яких Національна служба здоров'я України закупила вже за цей рік. Ми оплатили закладам таким більше 1,5 мільярда бюджетних коштів за надані відповідні послуги. Дякую вам дуже, пані Наталя, за цю розмову, за те, що ви, не дивлячись на поганий зв'язок, знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і поговорити з нами. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Наталя Гусак, голова Національної служби здоров'я України.